Здесь толщина плитки 6 мм, 9 мм, 12 і максимум, що я бачив, це 20 мм. 4 мм це ламінам у нас, так ми його називаємо. Цими системами, що ми працюємо, це 12 плитка максимально, після 12-ї вже йде там механічно, чисто станки, великі чепові станки. І обов'язково спочатку в кінці. Все, все. Ну, вроде как. Просто придерживайте. Просто придерживайте. Подожди, Леша. Блин, она нас не будет. Это его то, что не в это точно. Я поставлю. Есть. Леха, не странно. Есть. Ура!